Та туди. Так. Що, частенько у вас робота є? Ворог на нашому напрямку завжди активний. Тобто робота наша, як артилерія, 2-3-4 постріли, а буває і менше, одразу прилітає, як то кажуть, відповідка. До машини всі! Рахунок контрнаступу. Ми завжди готові, завжди. Тільки якомога більше снарядів хай нам дають, і все, і ворога просто якомога більше будемо знищувати. Основной 35-41. Ціль була, як завжди, накрили мінометну батарею, щоб вона не працювала по нашій піхоті. Спрацювали ми вдало, ціль знищили.